обшуки у мінському офісі польського телеканалу «Белсат». Білоруські силовики вилучили комп'ютери та іншу оргтехніку. Формальний привід – розслідування справи про наклеп. Журналісти підтверджують, минулого року і справді на сайті помилково опублікували чернетку матеріалу про корупцію у Міністерстві охорони здоров'я. Втім, його одразу видалили, опублікування спростували та вибачились. Журналісти вважають, через формальний привід білоруська влада намагається розправитися із незалежними ЗМІ. Це спроба просто зачистити інформаційний простір перед президентськими та парламентськими виборами. І надалі, ймовірно, тиск підсилиться. Хотілося б помилятися, але надалі працювати незалежним журналістом стане тяжче.